У рамках слідства у справі щодо обвалу колишнього кінотеатру у Виноградові проводяться першочергові слідчі дії. За процесуальним керівництвом прокуратури Виноградівського відділу Бергівської місцевої прокуратури слідчі поліції встановлюють обставини обвалу стіни та даху у колишньому кінотеатрі. Залучаються фахівці інших установ задля якнайшвидшого встановлення усіх обставин події та притягнення винних до передбаченої законом відповідальності. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Поруч із будівлею колишнього кінотеатру «Промінь» у Виноградові, де стався обвал, знаходиться місцевий ринок. Тож в результаті обвалу значна частина товару підприємців була знищена. Тож люди бояться, що відшкодовувати збитки доведеться за власний кошт. Тему продовжать мої колеги. Унаслідок обвалу будівлі кінотеатру «Промінь» у Виноградові зараз повністю зруйновані 6 торгових точок місцевого ринку. Виноградівські підприємці, що постраждали внаслідок падіння сусідньої будівлі, вийшли на акцію протесту з вимогою до депутатів та міської ради із проханням про допомогу та знайти відповідального за трагічний випадок. Вот это вот наши рабочие места. Это было все завалено. Мы вчера своими руками, вот они все были, все мы своими руками вот эти вот камни были вот все здесь. Підприємці зазнали збитків на тисячі доларів, адже тепер під завалами увесь їхній товар. Тут мої були, і три торгові точки тут, шість торгових точок. Просто-напросто все завалили. Підприємці буквально за півгодини до завалу закінчили робочий день. Але один чоловік залишився у своїй торговій точці і бачив, як обвалилася будівля. Да, я якраз частину дороблював свій порядок у буці. І щастя Боже, що відійшов на 20 сантиметрів. А то та куча вся була там, де я стояв. І тьма. Я втікав куди, але вже не бачив куди. Втікав. Став потім, думаю, вже надихався того пороха у легенях вся та. Я думаю, схилився, будь-що буде, думаю. І потім вже через 5 хвилин звідси вернуємося, от тоді вже побачимо, що вже прочищається, заголовимося, і ми що тут творить. Коли вдалося знайти номер власника майбутнього магазину, підприємці телефонували до нього, проте той так і не вийшов на зв'язок. Нагадаємо, місцеве самоврядування чи представники депутатського корпусу різних рівнів відповідальності за трагедію та її наслідки не несуть, адже йдеться про приватну власність, де здійснювали будівельні роботи. Зараз підприємці просять про допомогу та відшкодування збитків. Також вимагають зупинити будівельні роботи на зруйнованому об'єкті. Тим часом у прокуратурі повідомили про першочергові слідчі дії. Встановлюється законність проведення вказаних робіт, дотримання заходів безпеки при їх проведенні та інші необхідні обставини. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Наразі триває подальше розслідування. Ну і далі продовження теми. Сьогодні, 15 травня, міський голова Виноградова Степан Бочкай зустрівся із представниками підрядної організації, яка займалася будівничими роботами на місці колишньої будівлі кінотеатру «Промінь», де вчора стався обвал. На зустрічі міський голова зазначив, руйнація нанесла великих матеріальних збитків понад 20 підприємцям, які працювали на місцевому ринку, і закликав підрядників не зволікати із відшкодуванням матеріальної шкоди постраждалим. І ринок, і люди. Ну, просять, там прийшло то, що в негодність, то, що їхні ці приміщення, мафи, прийшли в негодність, якісь возміщення їхніх збитків. Прийшлося нині взагалі закрити ринок, аби не було доступу і інших, розумієте, людей, щоб не могли підійти десь близько, бо там є входи з одної сторони, з другої, щоб воно не... Ну, не дай Бог, упало чи туди йдуть, а то ж висить. У відповідь на заклики міського голови представники підрядної організації зазначили, за наслідки того, що сталося, беруть повну відповідальність на себе і додають, після проведення всіх необхідних експертиз, як підприємцям, так сім'ям постраждалих буде відшкодовано всі збитки.